Дзвони та пиши щодня. Мамо, це ж коледж, а не в'язниця. Все буде добре. Правда або дія? Правда. Ти не займана? Краще дія. Ну, тоді цілуй Хардіна. Я більше не граю в це. О, а вона крута. Скажи мені, хто такий цей Хардін Скотт? Гадаю, нам краще тримати дистанцію. Це моє секретне місце. Я думала, ми будемо просто друзями. А я думаю, не просто друзями. Усі мої думки про тебе. Ти неймовірна. Знай, я завжди тебе кохатиму. Будь обережна. Що трапилось? Все стосується Хардіна. Дещо сталося. Але це не те, що ти думаєш. Ти робиш помилку. Він розіб я тобі серце. Про що ти мрієш? Після. Скоро у кіно.